Щоранку ми заварюємо або чай, або каву для того, щоб прокинутися, і наш ранок був бадьорим. Але рідко ми заварюємо такий заспокійливий чай, як ромашковий. І зараз наша Наталочка Чинталян розкаже вам дуже класні поради, дуже класні рецепти, як можна це зробити. З кожним часом ми старіє. От біди і от любові. Ромашка – це не тільки про красу. Ця тендітна рослина має ще і лікувальні властивості. Назва ромашки з латини перекладається як «мати». У світі налічують 5 основних видів рослини. Лугова ромашка, дикоросла лісова ромашка, без'язичкова пахуча ромашка, лікарська ромашка, римська. Найпоширенішою, яку використовують для медичних цілей чи для заварювання чаїв, є лікарська ромашка. Її зривають, не збираючи цілий букет, бо ці всі стебла та листочки, вони для чаю такої цінності не мають. Нас цікавлять ось ці суцвіття. Навіть не пелюстки, а ось ця жовта серединка квіточки – це і є суцвіття. Тому що саме ось в цьому суцвітті міститься максимальна кількість цих самих цінних речовин, які надають і протизапальні, і імуномодулюючі дії. Чай з ромашки корисний при гастриті та виразках шлунку. Ще ромашку та настій з нею використовують при лікуванні кашлю, захворювань верхніх дихальних шляхів і навіть стоматиту. Якщо вживати його щодня перед сном, можна отримати багато корисних речей. Це найпотужніший антисептик, що дезінфікує організм. Противідхаркувальний засіб, що допомагає позбутися кашлю. Має протигрибковий ефект, що дає організму дуже багато вітамінів і запобігає авітамінозу. Квіти ромашки також допомагають покращити стан шкіри і волосся. Якщо ж у вас жирна шкіра, то ось вам корисний рецепт. На дно склянки кидаю жменю свіжої аптечної ромашки. Якщо я використовую суху, беру половину. Заливаю окропом, щоб покрилися всі квіточки, і тримаю 30 хвилин. Потім проціжую і виливаю в скляну пляшечку. Зберігати такий лосьйон можна 2 дні в холодильнику. Якщо вас турбують менструальні болі, можна пити регулярно чай чи відвар з лікувальної ромашки. Адже рослина не тільки допоможе позбавитись болю, а й відновити гормональний баланс в організмі. Наталя Чинталян, Прада Тут Лайв. Друзі, ми дякуємо за те, що ви переглянули це відео. Не забувайте поставити вподобайочки, написати нам коментар, щоб ми розуміли, що ваш настрій лишився прекрасним.